just bodies to hide under the ground. We're not the flowers to cut, so you look lovely. You can just do what you want without the consequence. Loving you, loving you, loving you, loving you, loving you, loving you, loving you. I'd see hands. If you wanna take your voice, must take your soul. If you're gonna take your soul, well, not today. I'm not the kind of guy who'll hang down this alone. If you wanna play, ты. Если мне платили каждый раз, когда я думаю о тебе, я бы пожелала после брать, я бы стала самой бедной из людей. Если мне платили каждый раз, когда я думаю о тебе, я бы пожелала после брать, я бы стала самой. Thank you.
Ну що, друзі, час наступного гостя. Запрошую того, у кого днями відбулася прем'єра синглу «That's Your Role». Зустрічайте Мелові. Доброго вечора, студія. Мирне. Іноді справді мама називає Костя, а дуже часто і друзі, і навіть мама з татом, коли щось таке трапилось несподівано, кажуть Мел. Мел. Я була просто Мел. Так. Мел, дякую за те, що прийшли. Дякую вам за запрошення. Розкажіть про цей сингл, який тільки що лунав на вашому виході. Ми дуже довго працювали над самою обкладинкою «That's Your Role». Вона перша така зовсім незвичайна для мене, там для мого образу. От ви зараз не чуєте, Боже, як Мел пахне. Він так. Ви навіть не уявляєте, в нього... Ви випустили парфуми? Так. Вони називаються «Чорний газ», бо так. Я не можу в оригіналі сказати назву, мені юристи заборонили. Ви собі перекладіть самі на англійську мову. Словом, «Чорний газ». Пахне так, так пахне дуже гарно. Як ви так? Ви самі зілля збирали на цей? Сам. І називаються ці люди меловінаторами. Так. Угу. Що це таке? Я не знаю, Оль. Я не знаю, що це таке. Мені здається, це якась окрема земля. Там, де люди можуть творити і виносити вже на іншу землю. Є така дівчинка, меловінаторка. Я була дуже вражена, коли побачила відео. Ну, я не можу. Через те, що зараз я вийду на минуточку і все. Що мене на голові. О, Боже. Щас, минуточку. О, Боже. Це ж Мел. У мене на трансляції Меловін. Все, Господи, викликайте реанімацію. Я помираю. Так, він зайшов на трансляцію, там галочка. Чекай, я зараз помру, я це серйозно кажу. А хто виграв парфуми? В смислі я получаю парфум? О, Господи! Що? Серйозно? О, Боже! Мел, дякую, блін! Я думаю, я ніколи нічого не вигравала, а тут така удачка. Вау! Нічого собі! Це для мене більше, мені здається, сюрприз чи ні? Навіть, ну ладно. Софія, ну вам вже, слава Богу, що ви жива. Слава Богу. Реанімації не було, так? Не було, слава але Богу. Вдома я думала, що мене будуть там десь відкачувати, і я там думала, що я... Реанімація у Вінника. Ви що, закохані чи що з вами? Прошу? Ви закохані? Що за дурні питання? Это ведущая с безумно сильной энергетикой, которая кого-то может пугать, как она и делает это, и не скрывает. Кого-то она может восторгать, например, меня. Поэтому мне все понравилось. Реакция, когда пришла одна из меловинаторов, человек, который слушает, скачивает, делает все для того, чтобы, не знаю, окружать себя нашим творчеством всей команды. Это было очень приятно. И я этого не знала, и она этого не знала. Поэтому смотрите шоу «Оля».